відкрите звернення до президента України Володимира Олександровича Зеленського. Шановний пане президенте, пропонуємо до вашої уваги комплекс будівельних технологій, який дозволить за 2 роки відновити міста України, побудувати нові та повністю вирішити житлову проблему в країні за 3-4 роки. Для вирішення цієї проблеми ми розробили комплекс технологій будівництва мікрорайонів і малих міст під ключ. З ним зведення одного міста на 200 тисяч жителів з усією інфраструктурою триватиме не більше 2 років. До того ж, можна одночасно будувати десятки міст. Житло в такому місті відповідає всім сучасним світовим стандартам комфорту та енергоефективності. Наш ключовий винахід – технологія виробництва малих універсальних стінових панелей та будівництва з них монолітно-каркасних будівель. Завдяки цій технології для зведення однієї 10-поверхової житлової будівлі потрібно лише 2 місяці та бригада з 10 робітників. До того ж, обсяги важкої ручної праці зводяться до мінімуму, і будівельник, по суті, перетворюється на стропальника, основне завдання якого полягає в тому, щоб приймати та відпускати стропи крану. Сучасні технології будівництва дозволяють отримувати лише голі стіни, тоді як ми зводимо будинки з уже готовим зовнішнім і внутрішнім оздобленням. А ще наша технологія дозволяє будувати надійні та сейсмостійкі будівлі висотою до 50 поверхів. Це є можливим завдяки монолітності конструкції, легким огороджувальним стінам і великій кількості колон по периметру будівлі. Виробництво панелей є повністю автоматизованим і потребує мінімальної участі людини. Один невеликий завод може випустити 1000 панелей на добу, що в десятки разів перевищує продуктивність найсучасніших залізобетонних заводів Європи. Цього достатньо для будівництва 10 тисяч квадратних метрів житла щодня або 3 мільйонів квадратних метрів на рік. Особливістю нашої технології є застосування багаторазових тонких пластикових форм для відливання стінових рельєфних панелей. Пластикові форми використовуються сотні разів, а після їхнього морального чи технічного старіння подрібнюються на пластикову крихту, з якої виготовляються нові форми. Завдяки багаторазовій переробці пластику нам вдалося суттєво знизити собівартість виробництва панелей. Наша технологія дозволяє відливати плити практично будь-якої форми, що значно спрощує та прискорює процес їх виготовлення та монтажу. А за рахунок використання несучих колон із різною формою поперечного перерізу та в різній кількості, ми можемо зводити багатоповерхові будинки навіть у сейсмічно активних регіонах. Ще однією перевагою нашої технології є можливість використання звичайного вантажного транспорту для перевезення готових стінових плит до об'єкта, що будується. Це дозволяє відмовитись від дорогого спеціалізованого транспорту і таким чином суттєво знизити витрати на перевезення. До речі, ми спроєктували стінові панелі так, що їх можна виготовляти в будь-якому куточку України, використовуючи різноманітну місцеву сировину. Отже, для виробництва панелей можна використовувати всю лінійку легких бетонів, таких як керамзитобетон, газобетон, пемзобетон, вермакулітобетон, пінополістиролбетон, склопіна, а також бетони з додаванням мікросфер, тирси, тріски, соломи, целюлози, повсті та навіть текстильних волокон. Ми можемо використовувати всі типи відомих на сьогодні утеплювачів – заливні, засипні та ті, що укладаються. Разом з тим, вартість будівлі, побудованої за нашою технологією, значно нижча, ніж при будівництві іншими відомими способами. Наприклад, на зведення одного поверху загальною площею 800 квадратних метрів потрібно 40 армованих колон, 40 панелей та 40 карнизів, а також 270 квадратних метрів несучої стіни, 36 вікон та радіаторів опалення, одна електрична шафа та 800 квадратних метрів бетонного перекриття. З урахуванням вартості 2 ліфтів, 2 сходових маршів, а також фундаменту та покрівлі, ціна 1 квадратного метра житлової площі становить лише $205. А за умови державних фіксованих цін на матеріали, вона може бути знижена до $150 за метр житла.
Це дозволить у короткий термін забезпечити житлом населення не лише постраждалих регіонів, а й усієї країни. І це буде зовсім інша країна. Країна впевнена у своєму майбутньому. Наша стінова панель є універсальною. Її невелика ширина дозволяє зводити будівлі найрізноманітніших типів та планувань, що є неможливим у разі класичного панельного житлового будівництва з використанням великих плит. До того ж, фасадна частина панелі відливається на заводі в процесі виробництва. Це дає змогу легко та без витрат міняти тип панелі, а разом із ним і зовнішній вигляд будівель, щоб забезпечити архітектурне різноманіття міста. Окрім цього, ми розробили та випробували близько 500 варіантів фасадів і балконів, які дозволяють отримувати нескінченну кількість комбінацій зовнішнього вигляду будівель. Будь-який архітектор знає, що балкони є одним із найбільш значущих елементів оформлення фасаду. Зверніть увагу, як балкони змінюють вигляд будівлі. Великий вибір різноманітних балконів та панелей дає нам можливість побудувати 1000 міст, і всі вони будуть не схожі між собою. Ми розуміємо, що самої лише технології швидкого та недорогого зведення будівель недостатньо, щоб побудувати міста насправді зручні для життя. Тому ми продумали багато деталей, про які зараз хочемо розповісти. Ми детально опрацювали інфраструктуру наших міст, щоб забезпечити максимальну ефективність використання кожного метра корисної площі. Нами спроєктовано понад 500 варіантів міських планувань. Для кожного регіону країни ми можемо підібрати індивідуальний тип міста, що враховує нюанси клімату, рельєфу, а також національні культурні особливості мешканців. І хоча кожен проєкт міста є унікальним, усі вони базуються на одних і тих самих принципах, що дозволяють оптимально розподілити населення по наявній площі. Міста розділені на двори. У центрі кожного двору – сучасна школа та дитячий садочок. Двори обладнані підземними дворівневими гаражами та стоянками. А транспортні шляхи в місті продумані так, щоб уникнути заторів. У центрі міста розташований багатофункціональний, торговельний, розважальний та діловий комплекс. Тут знаходяться офіси, магазини, пункти надання побутових послуг, кінотеатри, розважальні заклади та, звісно, кафе і ресторани. А на околиці міста розмістився драйв-маркет – магазин, покупки в якому можна робити прямо з автомобіля. Ми впевнені, що такий магазин оцінять покупці, які не бажають витрачати багато часу на шопінг. Місто оперезане кільцем із багаторівневих оранжерей. Процес догляду за рослинами в них повністю автоматизований та не вимагає участі людини. Завдяки високій ефективності використання простору, такі оранжереї зможуть забезпечити населення міста свіжими овочами впродовж усього року. Наша технологія дозволяє швидко та недорого зводити під ключ цілі мікрорайони та міста з усією інфраструктурою, необхідною для повноцінного, комфортного життя сучасної людини. Ми впевнені, що успішне вирішення житлової проблеми можливе за умови комплексного застосування наших розробок і лише за участю держави. Ми вже напрацювали достатній досвід для організації та супроводу великомасштабного будівництва та будемо раді поділитися ним на благо України. Пане президенте, використовуючи нашу технологію, ви за кілька років зможете відновити або наново збудувати десятки нових мікрорайонів і міст по всій країні. А завдяки низькій собівартості будівництва, рекордній продуктивності панелей, величезному різноманіттю фасадних рішень, високій надійності монолітної конструкції будинку, можливості використання всіх відомих видів утеплювачів та швидкого освоєння в регіонах країни, проект не тільки не вимагатиме витрат державних коштів, але й буде самоокупним і конкурентоспроможним як за ціною, так і за якістю. На практиці це може бути реалізовано таким чином. Розпорядженням президента створюється державна компанія, метою якої є виключно відновлення зруйнованого та будівництво нових міст під ключ. Компанія має обмежену рентабельність у 20% річних і широко висвітлює свою господарську діяльність, а всі ключові рішення приймаються управлінням справами президента, що виключає можливість корупції та бюрократичної тяганини.
Такий підхід у вирішенні житлової проблеми не новий. Наприклад, у Туреччині будівництвом соціального житла займається компанія «Токі». Завдяки прямій державній підтримці, праву проведення тендерів та наявності земельних ресурсів, житло, побудоване цією компанією, має рекордно низьку вартість і розпродається за лічені години. Наша технологія дозволяє зводити житло за ще нижчою ціною, а завдяки гарантіям, забезпеченим державою, відпадає потреба в кредитуванні будівництва та починає працювати принцип самофінансування. Наша технологія передбачає використання місцевої сировини та матеріалів, що також дозволить налагодити її експорт і в інші країни. Ми впевнені, що будівництво міст під ключ – це перспективний міжнародний ринок, де Україна може бути першою. Володимире Олександровичу, ми розраховуємо на вашу особисту підтримку в реалізації цього проєкту. Лише глава держави зможе вирішити головну проблему сотень тисяч українських родин. І не тільки тих, хто втратив свій будинок під час війни, але й тих, хто раніше навіть і не мріяв про власне недороге та комфортне житло. Будівництво міст під ключ – це справді грандіозний історичний крок. І ви – єдина в Україні людина, яка може дати старт цій справі. Адже саме з власного житла починається щастя як окремої родини, так і всієї нації. Забезпечення кожного українця житлом можливо лише за низької вартості житла. Ми постійно вдосконалюємо нашу технологію, продовжуємо безперервно проєктувати нові варіанти будинків і наприкінці ролика покажемо вам наші останні проєкти.